Це село Гракове, Чугуївський район, 35 кілометрів від Харкова. Від 25 лютого його жителі перебували під окупацією. Утром встали, сюда калитка открывается, наши заходят. Ви обрадовались? Ну, само собой. С первого дня войны мы живем в подвале. Мы один день только переночевали, потом бахнуло, жена боится, сразу погреб. У меня там печка, там свет, все там есть. А куда мне ехать? Ну, дети мои в Харькове. Я решил их тут дождаться. У меня хозяйство, у меня 2 коровы, куры. Ко мне, ну, пришли там, телефоны подбирали, обыск там сделали. Такого насилия у меня не было. Ну, до войны, не знаю, может 1000 было, может, ну, много было людей. А сейчас где-то 40 с лишним человек. Поняття, пройдіть, будь ласка. Зашли ко мне военные. Военные были луганские, или донецкие, или луганские. Конкретно я не знаю. Я у них не спрашивал, поэтому вот, угрожая оружием, вывели сюда. Пришли сюда, тут 2 человека, уже мертвые, 2 молодых парня. Не місцеві, ви не знаєте? Нет, местные их не опознал. Ну, я живу здесь 7 лет, я их не видел никогда. Местные, которые живут подольше, тоже их не знают. То есть это ребята не местные, ну не из этой деревни во всяком случае. Откуда они, никто не знает. Как они здесь очутились, я тоже не знаю. Нас сюда привели, а они уже лежали. Ну, похоронить людей надо было. Надо было. Тіла на момент закопування були понівечені, закатовані з слідами катувань, зокрема, були відсутні вуха. Крім того, нам ще відомі випадки захоронення в цьому ж місті інших людей. І ми також будемо проводити слідчі дії, з'ясовувати, при яких обставинах вони були заховані і які тілесні ушкодження вони мають чи мали під час того, як їх захороняли. Цю двоповерхівку повністю прошило снарядами. Вцілілих квартир не лишилося. Нині тут мешкають 5 людей на весь будинок і перебувають вони у підвалі. Що це у вас за салат такий? Оливье делаем. Олів'є? Да, праздник вроде. Праздник? Ну да. А що за праздник? А как украинцы пришли? В даному населеному пункті дуже багато пошкоджених будинків, він майже весь зруйнований. В кожному, мабуть, 3-му будинку проживали військовослужбовці Російської Федерації. Дуже багато, великі купи сміття і за собою залишають боєприпаси, патрони та інші предмети, котрими вони користувалися. Заходячи на подвір'я, ми от бачимо, якщо не проживали, подвір'я чисте та частково доглянуто. Якщо проживали, ми бачимо картину, що знаходиться. Де їли, там і залишали. Тобто в своїх кімнатах, де вони ночували. Вооружені сили Росії, Пролетарський, Московська, Мінський. Ось такий шеврон. Це на куртках, котрі ми знаходили в даному населеному пункті. — 24-го я встретил отца с электрички, с Харькова. Ну да, и 25-го вечером они уже были здесь. Российских толком не видел, вот луганские наглели. Все разбомбили, то, что целые остались, а у них уже стрёмно даже сидеть. Не то, что вот люди живут по погребам, по подвалам. Потому что деваться больше некуда пока. Я всю жизнь прожил на Украине, чего я должен куда-то уезжать? Для чего? Я не хочу. А возможности выехать на территорию Украины просто не было. Они перекрыли все выходы. Но молодых ребят они не выпускали. Выпускали только в одну сторону. Можно было уехать туда, в сторону России. Но я туда не хочу. Мне там делать нечего. А на сторону Украины просто не выпускали.